У Чечні теж неспокійно. Так пізно ввечері 28 березня у місті Гудермес невідомі чоловіки обстріляли відділення поліції. Місцеві ЗМІ повідомили, що двоє чоловіків буцімто напали на районний відділ внутрішніх справ. На місце одразу відправили велику колону кадирівців, перекривши всі дороги. Під час перестрілки кадирівці застрелили двох чоловіків, які буцімто й скоїли напад. Проте на цьому все не закінчилося. У найкращих традиціях найманці Кадирова для чогось почали знімати з тіла штани, та ще й знімали це на відео. Напередодні у сусідній Інгушетії також невідомі напали на блокпост поліції. Цікава тенденція в окупованих Росією кавказьких регіонах.